Привіт! Кум Путіна Віктор Медведчук затриманий за ґратами, а ми поговоримо про те, як він тікав із-під комфортного домашнього арешту, хто йому в цьому допомагав і чому Медведчук – зло. Ви дивитесь Bihus.info, я Аліса. Тримаємо інформаційний фронт і не даємо забути все те, що робили проти України та українців агенти російського впливу і зрадники. Це один із численних охоронців Віктора Медведчука – Андрій Таран, затриманий Службою безпеки України. Осуществляв його лічну охрану. Під запис охоронець розповів, як Медведчук утік з будинку в Києві по вулиці Медвинській, де він мав відбувати домашній арешт і чекати на завершення слідства за підозрою у державній зраді. Я перевірила дані, які Таран розповів про себе на цьому відео. Вони правдиві, тож особливих причин не довіряти решті його твердженням із цього відео у мене немає. Зі слів охоронця Медведчука випливає, що Медведчук утік не після того, як Росія почала бомбити українські міста. Не завдяки хаосу війни. Він утік з-під домашнього арешту ще до повномасштабного вторгнення. 23 февраля 2022 года в час ночі. Тобто хронологія виглядає так. Медведчук вислизнув від українських правоохоронців і Путін дав старт повномасштабному вторгненню. Як кум Путіна зник – окреме питання, адже навколо будинку була виставлена посилена поліцейська охорона. Її виставили ще ввечері 21 лютого через сигнали про підготовку втечі Медведчука. А домашній арешт лишається, так, зараз? Поки лишається. Медведчуку вдалося щезнути, попри те, що поліцейські на вулиці перевіряли автівки, які виїжджають з-під будинку. Кажете, що в багажнику лежить? Так, без проблем. Скажіть, останнє машина поїхала? Так, ми ж теж перевіряємо, щоб ви не поїхали. Будемо тут дежурити от і до. Затриманий СБУ охоронець розповів, як їм вдалося перехитрити поліцейських на чергуванні. 23 февраля 2022 года в час ночи я осуществил под руководством Мартынова Андрея Юрьевича 2 выезда вокруг территории нашего объекта по улице Медвинская для усыпления бдительности сотрудников полиции, которые были закреплены за нашим объектом. Тобто машина, якою таємно вивозили підозрюваного у держзраді, просто намотала кілька кіл навколо будинку, щоб патрульні припинили її перевіряти. В третий раз мы выехали уже с объекта по улице Медвинской втроем. Мартынов Андрей Юрьевич, я і Медведчук Віктор Владимирович. Хто такий цей Мартинов, який керував втечею Медведчука? У телефонних книжках інших людей Андрія Мартинова записують начальник охорони Медведчука. Мартинов – один із засновників медведчуківського агентства тітушок «Шторм». Це вони роками натовпом їздили за Медведчуком і сиділи в його нерухомості по всій країні. А ще регулярно нападали на журналістів. На відміну від іншого засновника «Шторму» Віктора Чорного, якого Медведчук взагалі притягнув із собою у народні депутати, Мартинов не публічний. Тож журналісти нерідко плутають його із тезкою-кікбоксером. У мобільних месенджерах Мартинов без фото, хіба з таким, у соцмережах порожньо. Принаймні зараз сторінки зачищено. Але я знайшла отаке фото на сторінці його доньки, зроблене на сімейному відпочинку в Криму. Коментар натякає, що це Мартинов. І ще оце теж може бути він. Коли Медведчук у 2019-му проліз в парламент за статусом народного обранця, Мартинова оформили парламентським помічником Медведчука. Кожен раз, коли ми приїжджали під будинок Медведчука під час його багатомісячного домашнього арешту, авто Мартинова було тут. Завжди. Де він зараз, не повідомлялось, але, сподіваюсь, теж у руках СБУ. Крім приватних тітушок із фірми «Шторм» і поліції, яка пильнувала навколо будинку, в цій історії є ще один гравець – поліція охорони. Це підрозділ Національної поліції України, який заробляє гроші на послугах охорони. Будь-хто, в кого є лаве, може найняти поліцію охорони. І Медведчук наймав, на додачу до тітушок зі «Шторму». Це поліція охорони стереже дачу Медведчука на Закарпатті. Стереже вже під час російського геноциду в Україні. Поліція охорони охороняється. Цей же департамент поліції охороняв самого Медведчука. Це з'ясували журналісти Радіо Свобода. Вони ідентифікували оцього охоронця кума Путіна.
Чим ви тут саме займаєтесь? Ваші функції які? Я його супроводжую. Тобто ви його охоронець? Так, я ж сказав. Бодігард із корочкою парламентського помічника виявився співробітником поліції. Ягольник є молодшим інспектором управління поліції охорони з фізичної безпеки у місті Києві. Зрештою, ми також виявили поліцію охорони всередині київського будинку, де Компутіна мав відбувати домашній арешт. Це сталося після втечі Медведчука 2 квітня. На перший погляд ситуація виглядала кепсько. Всередині будинку поліція, а Медведчук утік. І навіть якщо це поліція охорони, найнята самим Медведчуком, вони все одно громадяни України. І якщо стали свідками втечі підозрюваного у державній зраді з 2 охоронцями, мали би повідомити поліцію, яка чергувала навколо будинку. Судячи з матеріалів суду, який днями обрав арешт для утікача, чергові поліцейські на вулиці виявили відсутність Медведчука лише через кілька діб, 26 лютого. Але в цей момент я думаю, що зради не сталося, на щастя. Ситуацію прояснив начальник департаменту поліції охорони, і далі я поясню, чому вірю його словам. Поліція охорони має контракти на охорону будинків Медведчука і, власне, була і в тому будинку, звідки він втік, на Медвинській. Чи була вона в той день, коли він утік, 23 лютого, 24 лютого, всередині? Цей будинок ми взяли під охорону 24 березня. Договір був укладений 24 березня. А хто звернувся? Син Оксани Марченко. І він не мав особистої охорони, бо раніше бачили його в парламенті з особистою охороною поліції охорони. Ні, ми його не охороняємо. З того моменту, як до нього були застосовані санкції РНБО, поліція охорони його не охороняє. Отже, начальник поліцейських каже, що договір на охорону будинку на Медвинській уклали через місяць після повномасштабного вторгнення, 24 березня. За 4 дні до цього, 20 березня, ми були під будинком, і він виглядав покинутим, із відчиненими воротами. Наступного разу ми приїхали уже 2 квітня, і ворота вже були зачинені, а з будинку нам відповіли охоронці з поліції. Так що, думаю, дата укладення контракту правдива, і поліції охорони справді не було всередині на момент втечі Медведчука. І Медведчук успішно сховався в авто, виїхав з маєтку і перебрався в інший будинок. Затриманий охоронець назвав адресу схрону. Яслинская 11В. Чи так? Яслинская 11Б. У будь-якому разі ця адреса недалеко від будинку Марченко-Медведчука. Хвилини 4 на авто. Отак виглядає це місце зовні. А ще будинок із номером 11В виставляли на продаж і в довгострокову оренду. Тож є фото із середини ймовірного схрону Медведчука. Здесь мне была рассказана легенда, что этот дом снимают и арендуют семейная пара из Италии по имени Сандра и Света. Медведчук общался с женой. При их разговоре я слышал слова как ФСБ, они все сделают, они помогут. Будет готовиться побег с этого адреса. Готовит это все сотрудники ФСБ под руководством Путіна. Отже, затриманий охоронець Медведчука свідчить, кум Путіна чекав у Києві на допомогу від російської ФСБ – Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Це диктаторська спецслужба, правонаступниця КДБ, яка займається опонентами путінського режиму в Росії і веде підривну діяльність в інших країнах. І зі слів затриманого охоронця Медведчука випливає, що ФСБшники таки прийшли у Київ рятувати кума Путіна у будинок на Яслинській. Ко мне подошел Медведчук Виктор Владимирович и сказал, что в течение 20 минут за мной приедут военные. Через 20-25 минут в калитку позвонили, открыли дверь, и я увидел мужчину в черной одежде, и в руках был желтый кулек. Они поднялись оба наверх. Через 10 минут они вышли, и Медведчук Виктор Владимирович был уже в украинской военной форме, балаклаве и кепке. Когда они вышли из калитки
их ждало уже 2 машины. Его посадили во вторую машину, и они покинули адрес Яслинская, 11Б. Так що, скільки б у Кремлі не робили вигляд, що їх не сильно турбує доля кума Путіна, вони, схоже, розробляли цілу спецоперацію із конкретно його порятунку. А сам Медведчук, вочевидь, не боїться потрапити зараз до Москви, попри провал російського воєнного бліцкригу в Україні. Його дружина Оксана Марченко втекла з України саме до столиці Мародерської Федерації, яка вбиває українців і нищить їхні домівки. І звідти заявляє, що Медведчук теж хоче туди потрапити. Виктор Медведчук дал свое согласие на его обмен и выдачу на территорию Российской Федерации. Хочу вірити, що там на нього чекає Лефортово. Так само, як і на інших високопоставлених російських убивць, яких Путін нині звинувачує в провалі в Україні. Але щось підказує, що сам Медведчук на в'язницю не очікує. Бо він роками вірно працював на Кремль. Вів підривну діяльність із середини нашої держави. І, вочевидь, розраховує на вдячність. Нагадаю лише ключові епізоди сучасної історії. 2013-й. Медведчук розгортає потужну інформкампанію проти інтеграції України в ЄС. Конференції, акції, негласні контакти із, прости господи, тодішнім президентом України Януковичем. Страшилки про те, як нам буде погано через європейський курс. Навіть Путіна притягнув у Київ рекламувати Митний союз. У нас підйом постійно. Відмову Януковича від угоди з ЄС політсила Медведчука називала своєю заслугою. Півторарічна робота активістів громадського руху «Український вибір» нарешті увінчалася успіхом. 21 листопада 2013-го Кабінет міністрів України зупинив процедуру підписання угоди про асоціацію з ЄС. Далі мільйони українців вийшли на акції протесту проти проросійського вибору Януковича. Він утік, а Медведчук продовжив свою підривну діяльність проти України у команді вже наступного президента Петра Порошенка. Ми знаємо про цю діяльність зі слів самого Медведчука, бо його телефони прослуховувала і записувала українська контррозвідка. А нам вдалося отримати багатогодинний архів аудіозаписів тих розмов. Отож, 2014-й. Медведчук став таємним переговорником тодішнього президента Петра Порошенка із Москвою і терористами на окупованому українському Донбасі. Завдяки цьому Медведчук просував російські інтереси у Києві і отримував корупційні плюшки, прибуткові бізнеси для заробітку. Росія хотіла, щоб Україна купляла вугілля для своїх теплових електростанцій на захоплених окупантами українських територіях, щоб ми завозили окупантам живі гроші. Медведчук кілька місяців домовлявся про це із владою у Києві і домовився. Ось як він звітував про свою підпільну діяльність чиновнику російського уряду Дмитру Козаку. Слушай, я же не мог не позвонить. 40 минут тому назад деньги, первый транш аванса доставлен в Донецк, через час будет в Луганске. Петру Алексеевичу передай большой привет, поздравления с Новым годом. А разом із успішним виконанням російського вугільного завдання Медведчук добився і поповнення власних кишень. Увів у схему щонайменше 2 підконтрольні компанії, які купляли вугілля у терористів на окупованому Росією Донбасі, збільшували ціну і перепродавали на українські державні теплоелектростанції. Покупається определенна фірма на шахтах, понимаєш, і продає Центренерго. Скажіть, будь ласка, скільки ви заробили на поставках вугілля із ОРДЛО? Я взагалі не розумію, о чому ви спрашуєте. Власне, саме оцю вугільну корупційну підривну діяльність Медведчука і почали розслідувати в рамках кримінального провадження вже за президента Зеленського. І саме через це провадження він був під домашнім арештом на момент вторгнення. Але вугіллям його робота на Москву не обмежувалася. 2015-й. В Україні триває останній етап повернення у державну власність стратегічної для нас дизельної труби. Річ у тім, що ще в 90-ті роки українська частина дизельного трубопроводу дивним чином опинилася у власності росіян, якщо конкретно, то російської Транснефті. У 15-му цей український трубопровід нарешті мав стати державним за рішенням українських судів. Але Медведчук за завданням росіян домовився із українською владою обнулити цей процес. І обнулив. Ось як він доповідав про це керівнику російської Транснефті. Да. Николай Петрович, я тут разговаривал с нашим главным, да? Ну, еще на той неделе мы там беседовали. Но там же остановили, перенесли это дело, да? По трубе, по трубе. Перехід труби у власність української держави в останній момент
скасували. І вона стала власністю приватної швейцарської фірми, за якою за всіма ознаками стояв Медведчук із партнерами. Вы сдыхались, мы приобрели. Але Медведчук отримав не тільки трубу. Медведчук отримав квиток на ринок російського диспалива, яке качали цією трубою. Фірма з його орбіти почала монопольно постачати в Україну дизель Роснефті. Медведчук накачувався грошима, а Росія зберегла свої заробітки на цьому ринку в Україні. Николай Петрович, я очень хочу, чтобы вы заработали, можно? Николай Петрович, ну надо же показать результат годичной работы, а? Николай Петрович. А невдовзі після віджаття труби із дизелем російсько-медведчуківська ДРГ взялася за ринок скрапленого газу. Кінець 2016-го. Медведчук з росіянами руками українських урядових чиновників і правоохоронців заблокували роботу більшості імпортерів скрапленого газу в Україну. Все заради того, щоб ринок захопив Медведчук зі скрапленим газом тієї ж російської Роснефті. Аудіозаписи української контррозвідки, які є у нас, не охоплюють цей період. Але в той час ледь не всі журналісти-розслідувачі робили матеріали про переділ ринку скрапленого газу на користь Медведчука. Зокрема, і ми. Тоді і дані митниці, і абсурдні рішення низки українських відомств, і постраждалі імпортери – все вказувало на те, що за переділом ринку стоять саме Медведчук і Росія у змові з топ-посадовцями України. 2018-й. Медведчук почав формувати в Україні потужну проросійську і антиукраїнську медіаімперію. Скуповував телеканали, фарширував їх технікою і пропагандистами, вийшов на значну глядацьку аудиторію. NewsOne, 112-й, у 2019-му ЗІК, пізніше були ще Перший Незалежний і Укрлайв. Канали записали на медведчуківського фунта Тараса Козака. Він за дорученням Медведчука їздив в Москву ледь не з усіх питань, від окупованого вугілля до дизельної труби. Заносив папери і лишав підписи. Смотрите, Николай Петрович, у меня будет заниматься мой человек, да, он как раз, потом я вам объясню, кто это. Его фамилия, кстати, тоже Козак. Он там депутат у нас, из моей бригады. Козак допомагав Медведчуку із бізнесом по зароблянню брудних російських грошей. А потім його ж зробили формальним власником каналів, придбаних на ці брудні гроші. Те, що несли в ефірах цих псевдоукраїнських каналів медведчуківські пропагандисти, нічим не відрізняється від федеральної Скабєєвщини. Зацитую українських медіа-вочдогів, які моніторять інформконтент. Співробітники холдингу розповідали, що, мовляв, Київ намагався приборкати Донбас танками, що сепаратисти діяли у межах необхідної самооборони, що на окупованих територіях збереглася стара добра Україна на противагу Майданній, що Київ продовжує війну попри бажання Росії, що російська армія захистила Крим від убивств, як на Майдані. Довгі демократичні процедури мирного часу, які ще не стикалися із такою свободою слова, були безсилими проти нахабства пропагандистів, підсумовує детектор медіа. Ну а коли ти роками публічно і непублічно схиляєш Україну діяти так, як потрібно Росії, і купаєшся у розкоші, оплаченій російськими грошима, то рано чи пізно ти попадешся їй на класичному шпигунстві в інтересах ворога. 2020-й. Наша спецслужба зафіксувала, як Медведчук надсилає в Росію дані про секретний підрозділ українських збройних сил. Медведчук направив Козаку, котрий тоді перебував на території Російської Федерації і, скоріш за все, перебуває там і сьогодні, секретні дані про розташування прихованого військового підрозділу Збройних сил України, його особовий склад та бойову підготовку. Такий собі подарунок для спецслужб Російської Федерації. Це, до речі, один із епізодів іншого кримінального провадження, у якому Медведчук отримав першу підозру. Окуповане вугілля, російські нафтопродукти, проросійська пропаганда, шпигунство. Медведчук робив купу всього в інтересах Кремля, будуючи на цьому власне збагачення. Але і це далеко не все. Коли він займався типу соціальним навантаженням, обміном полонених, то вів перемовини із терористами явно не з українських позицій. Погикати із терористами – так, витягти наших – не на часі. То есть мы даем одного, а получаем 7 или наоборот? Да, а мне это нет, а получаете 7, а мне это не нравится, я не дам. И я все делала, чтобы не дать. Не давай, Оля. Не даю. І переймався хіба тим, щоб з'явитися в кадрі з Путіним. Ну посмотри, слушай, а как они снимали? Ну надо было, слушай, ну это самый важный момент, зачем все же этот огород городился. Ну, обидно просто.
Так, це розмова Медведчука із прес-секретарем Путіна Пєсковим після визволення Надії Савченко. Весь город городився ним лише заради кадру із Путіним. А ще були просто власні фінансові інтереси, заради яких Медведчук чхав на інтереси України. Наприклад, після окупації Росією Криму Медведчук так хотів зберегти за собою одне із тамтешніх газових родовищ, що без вагань зробив кілька речей. Перереєстрував за російськими законами компанію, якій Україна дала ліцензію на користування цим родовищем. Хочется уже, если там работать, то работать, платить налоги, все остальное как бы. Ну нахер нам нужна киевская структура, алло. Не цурався писати Путіну листа із особистим комерційним проханням. Безпосередньо сам Медведчук правив листа щодо цього проекту, адресована на адресу президента Російської Федерації Володимира Путіна. І зрештою передав окупантам геологічну інформацію про запаси розвіданого Україною родовища, тобто дані, зібрані за кошти українських платників податків. На цій ділянці проводилися розвідувальні роботи з 2002 року, на що наша держава також витратила значні ресурси. Процес з підготовки та розробки окупантам родовища зайняв би роки та потребував би значних матеріальних ресурсів. Родовище не власність Медведчука, це власність українського народу. Він лише отримав право тимчасової розробки його від України. А, до речі, отримав ще у 2012 році за часів Януковича. Але коли Росія окупувала Крим, Медведчук почав розпоряджатися даними про це родовище як власними, співпрацюючи з окупаційною владою. Приблизно з березня 2015 року фактично розпочався абсолютно незаконний процес передачі цих даних окупаційній владі. Загалом навіть цього ефіру не вистачить, щоб описати все антиукраїнське, що за ці роки встиг зробити Медведчук. На цьому тлі лише 2 підозри і лише у 2021 році видаються запізнілим і замалим покаранням. Хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину и президенту Украины Владимиру Зеленскому с просьбой об обмене меня украинской стороной на защитников Мариуполя и жителей. Тому, якщо його обмін і можливість зустріти політичне забуття не за ґратами української в'язниці справді розглядаються, плата за це має бути дійсно великою. От тільки є сумніви, що Путін готовий її платити.